Шановні присутні, шановні журналісти, шановні режисери, пане міністре, пане голова офісу, шановні всі технарі, медійники, журналісти і всі-всі-всі. Ви знаєте, я хочу вам всім від щирого серця подякувати за вашу велику роботу, вашу велику працю. Моторошна війна абсолютно за нашу незалежність, за суверенітет, за нашу землю, за наших людей, за все наше, за все українське. Але мені здається, що для нас важливо моторошна, кривава війна за правду. Без пафосу, яку ви несете до людей. Перш за все, до наших громадян з першого дня війни ви це робили, об'єднуючи нас і роблячи нас міцними, об'єднуючи нас, звичайних людей, кожного, дітей, які дорослішали і завдяки цій війні, через цю війну, але які отримували саме правду про цю війну, хто ми є і ким ми стали завдяки тій правді, яку донесли ви. І щоденно, щохвилинно ви це робите. Я також хочу подякувати і тим представникам журналістської сфери, які не з нашої держави, які так само несли цю правду в інших державах і об'єднували, і допомагали нам об'єднати світ, Європу, весь світ, Сполучені Штати Америки, об'єднати невпевненість деяких лідерів, деяких держав в тому, що ми впевнені в своїй боротьбі, заради чого ми воюємо, ми точно знаємо. І всі ці чіткі сигнали з 24 числа, до цього ви все це робили. Я просто наголошую на 24-му, тому що це було повномасштабне вторгнення, коли нам треба було зібрати всі зусилля, які є, щоб донести правду. Ніхто навіть не уявляв, що це така складна робота – донести правду. І я хочу всім вам за це подякувати. Ми виграли цю інформаційну війну, вона не закінчилась, але на цьому етапі ми перемогали багатомільярдні вклади Російської Федерації в інформаційні атаки проти нас по всьому світу. І як і на полі бою, так і на полі інформаційного бою, на жаль, були, є і будуть втрати людей, які героїчно виконували свою роботу і які пішли з нашого життя. І я вважаю, що ми не маємо права їх забувати. І тому я хотів би попросити, звертаюся до кожного з вас зараз, вшанувати хвилиною мовчання ваших колег, яких ми втратили через агресію Росії. Прошу. Сідати. Якщо ви не проти, я хотів би сказати ще своє особисте ставлення, і я не знаю, чи ви погодитесь з ним або ні, саме до тих людей, яких забрала ця війна, саме медійників. Хтось почав ділити цих людей на тих, хто був на фронті, в окопах, і втратив своє життя, і на тих, хто були в квартирах, куди прилетіла ракета. Я вважаю, що це нечесно і несправедливо. Я вважаю, що всі ці люди, і живі, і ті, хто залишиться назавжди в пам'яті, які були на фронті і є на фронті, і ті, які з 24 числа не кинули свою державу, а підтримували цю правду тут, в Україні, так, в цивільному секторі, іноді не на фронті, не всі можуть бути на фронті і не всі повинні. Я вважаю,
ви всі однакові герої. І я хочу, щоб ви про це знали від мене. Я не знаю, чи важливо вам це знати, але для мене це було важливо вам про це сказати. Я вдячний ще раз за вашу велику роботу 24 числа, в День Незалежності, відновлення незалежності нашої держави. Я звернувся до різних структур, громадських, офіційних, державних, приватних. Я до військових наших я просив, щоб мені дали списки всіх людей, всіх тих медійників, які працювали і працюють заради нашої держави, заради нашої незалежності. І сьогодні присутні представники з цих списків, тому я хотів би вас нагородити. І для мене зробити це особисто честь. Ви знаєте, в Маріїнському палаці у нас є традиція, ми зустрічаємося з лідерами держав і з героями. Я нагороджую героїв України, наших військових, яким ми всі вдячні. І також я хотів би, щоб ви знали, що абсолютно справедливо сьогодні привітати тут вас, тих представників медійної сфери, журналістів, медійників, операторів, режисерів, технарів, водіїв. Важливо, що ви тут є, і ви на це заслуговуєте. І для України це честь сьогодні нагородити кожного з вас і кожну. Дякую вам від нас всіх, від себе особисто. Слава Україні! Дякую.